До опису соцмережі про організацію харчування в сумській школі номер 15 написала мати дитини, яка там навчається. Вона пише, діти другий рік скаржаться на те, як їх годують. Що саме не влаштовує батьків та як на це реагують у школі, дізнавалась наша знімальна група. Ці фото сніданків у 15-й школі виклала мама одного з учнів. У своєму дописі вона нарікає на маленькі порції та якість самої їжі. Про це також говорить мати іншого школяра Катерина Костюк. Дуже часто їжа подається не гарячою, навіть не теплою, вона холодна. І діти скаржаться на те, що вона не смачна. Я особисто, я не кажу за всіх, я особисто навіть згодна платити більше, але щоб моя дитина це їла і щоб вона не ходила голодною. Або якщо вони не можуть організувати нормальне якісне харчування смачне для дітей, щоб поставили якийсь там кіоск з пиріжками з тими ж самими, те, що дозволено нормами. У школі навчається понад 1000 дітей. У їдальні пропонують бутерброди з напоями або гарячі страви. Для нас було дивиною те, що така з'явилася інформація, здивовані були тому. Ті викладки, які зроблені, я розумію для себе, що це потрібно було перевірити. Ми намагаємось покращити організацію харчування і готові до змін, розуміючи те, що воно повинно бути організовано по-іншому. А взагалі оця їжа, яка була сфотографована на фото, на вашу думку, вона такою має бути? На мою думку, на 8 гривень це нормально. Після викладених фото у соцмережі їдальню перевірила спеціалістка міського управління освіти і науки. Ми домовились з батьками, що вони з понеділка організовують чергування на харчоблоці. І кожен день хтось буде з батьків, які будуть спостерігати, і що роздається дітям, і як роздається дітям, і взагалі, як відбувається організація харчування. Десь через 2 тижні ми зустрінемося з батьками і обговоримо все, що вони бачили. За словами директорки 15-ї школи Раїси Замятіної, їжу, яка була у школі того дня, передали у лабораторію для перевірки. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. В Україні з 20 вересня мала запрацювати система ХССП – програма управління безпечністю харчових продуктів. Вона діє практично в усьому світі, говорить начальник управління безпечності харчових продуктів Держпродспоживслужби Сумщини Віктор Науменко. Ця система настроєна таким чином, що вона проводить відслідковування, починаючи від поля і вже кінчаючи кінцевим споживачем, тобто наших школярів, а також наших дітей. На практиці має змінитися сам підхід до цього. На сьогодні проведена паспортизація учбових закладів, включаючи блоки харчові, але, знову ж таки, воно передбачає в деяких мірі перебудову, в деяких мірі перегляду самого підходу у харчуванні. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Валентина Тищенко говорить, що сьогодні жодна школа і дитсадок області не відповідають вимогам ХССП. Майже до 6% харчових продуктів і 8% готових страв – це там, де ми виявляємо збудників інфекційних захворювань або певні невідповідності. Якщо дітям в харчуванні заявлене масло солодковершкове, а по факту ми виявляємо в ньому рослинні жири, то така продукція не може бути, вона заборонена спільним наказом МОЗ України і Міністерства освіти і науки України до використання в харчуванні дітей. Щодо впровадження цієї системи, у Сумах заступник міського голови Віра Мотричко пообіцяла розповісти наступного вівторка.